Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Колишній гравець збірної України Артем Федецький розповів, як ставиться до переходу українських гравців у чемпіонат Росії. Федецький хоче, щоб тепер вони з'їздили до наших військових в АТО. 36-річний Артем Федецький зізнався, що під час футбольної кар'єри йому надходили пропозиції від російських клубів. «Спартак» давав за футболіста 7-8 мільйонів євро, але захисник відмовився. «Можливо, на той момент я й поїхав би до Москви. Ми були добрими сусідами. Не було таких конфліктних ситуацій, як зараз. Зрозуміло, що зараз ніколи у житті. Будемо жити добре чи погано, я ніколи туди не поїду», – відповів колишній футболіст. «Було багато потім дзвінків від агентів, коли в мене закінчувався контракт із Дніпром. Мені пропонували зарплату 2 мільйони на рік та підйомні. Я їм сказав, у цій ситуації ні, не дзвоніть мені більше. Я не та людина, яка за будь-які гроші будь-яку поцілує», – зазначив гравець. Екс-футболіст запевнив, що його син вже теж каже, що ніколи у житті не поїде грати у російський чемпіонат. Артем зазначив, що хотів би, щоб ті українські гравці, які йдуть виступати у чемпіонат країни-агресора, поїхали у зону АТО та подивилися в очі нашим військовим, які боронять кордони України. Федецький неодноразово їздив на передову, допомагав українським військовим. «Я їздив до АТО неодноразово. Ми з солдатами сиділи, вечеряли. Мені хотілося, щоб ті хлопці з Росії приїхали в АТО і подивилися солдатам у вічі. Чи дозволила б їм совість перейти в якийсь російський клуб і сказати: "Вибачте, футбол поза політикою"?» – заявив Федецький. Ракицький, Ордець, Тимощук, Толік там практично живе. Не думаю, що він повертатиметься в Україну. За Толіка мені важко судити. У нього там були так само проблеми і в сім'ї. Він розлучився. Мені важко. Не можу пояснити його вчинки. Не вправі це робити. Кожна людина має своє бачення», – підсумував Федецький. До слова, після завершення кар'єри футболіста Анатолій Тимощук погодився на роботу в Росії у якості одного з тренерів у штат петербурзького «Зеніту». Після того рішення легенди українського футболу на нього посипався хейт з усіх сторін, і активісти навіть хотіли позбавити Тимощука звання почесного громадянина Луцька. Колеги Тимощука теж розкритикували Тимощука за рішення продовжувати роботу на території країни-агресора. Не пройшов мимо і друг Тимощука – тенісіст Сергій Стаховський. «Тимощук – легенда українського футболу. Він перекреслив все цим переходом, зробив свій вибір. В Україні його не сприймають позитивно. Це ті наслідки, які він несе за свій вибір. Йому з цим треба буде жити. Очолити збірну – без шансів. Працювати в Україні з цим – дуже важко», – прокоментував рішення Тимощука Стаховський. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.